За роки незалежності України 34 правоохоронці Хмельниччини загинули під час виконання службового обов'язку. Сьогодні ми їх згадуємо. Яницький Валентин, Дрозд Володимир, Войцехівський Михайло, Кучарчук Олександр, Білянський Віталій, Мельник Володимир, Фошин Микола. Їхнім батькам велика вдячність за те, що вони виховали таких синів. І так само ми виховуємо своїх працівників поліції, щоб вони, не вагаючись, захищали громадян. Тетяна Чижик втратила чоловіка 5 років тому. Її менший син свого батька, капітана міліції, не пам'ятає. 31 рік був моєму чоловікові, Чижику Олегу Анатолійовичу. Він працював в Білогірському райвідділі, начальником карного розшуку, капітаном міліції. Діткам моїм виповнилося 11 місяців меншому, а старшому тільки 7 рочків. Старший лейтенант патрульної поліції Альона Стрижак служила в Дніпровському відділі, коли втратила своїх співробітників. Двох з них я знала особисто. При виконанні службових обов'язків і всі загинули від куль. Служу українському народові. Сьогодні 52 новобранці Національної поліції в області після закінчення вишів отримали свою першу вогнепальну табельну зброю – пістолети Макарова. Я готовий покласти своє життя за нашу Україну, за її мешканців. Я свідомо вибрав цей крок і готовий до цього йти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.